У 2017 році власник низки сільгоспкомпаній, який згодом став нардепом та очолив аграрний комітет Верховної Ради України, наразі обіймає посаду міністра, вирішив заволодіти землею в інтересах приватного агрохолдинга. Йшлося про ділянки, які перебували у користуванні двох держпідприємств на Сумщині. Співорганізатор, який наразі обіймає посаду міністра, діє в змові з головою Держгеокадастру України та особами, які контролювали діяльність органів Держгеокадастру, так званими кураторами. Схема реалізовувалась у кілька етапів. Спочатку її учасники забезпечили приховування документів, зокрема державного акта на вічне користування землею колгоспами від 1953 року. Через їх відсутність обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне заняття ділянки і виніс відповідний припис, який держпідприємства почали оскаржувати. При цьому співучасники злочину розуміли, що у разі визнання права на землю за держпідприємствами у суді їх план опиниться під загрозою. Довірена особа співорганізатора схеми, його теперішній заступник, регулярно доповідає про розгляд у суді позовів, якими держпідприємства намагаються повернути відібрану Держгеокадастром землю. По сумах, дві справи, які сьогодні мали розглядатись, але невідомо на коли. В понеділок суд визначиться з датою наступного засідання. По списку документів і питань, які витребував суд на 7.08, вони працюють. Юристка обіцяла, що мені ту інформацію надасть. Слідкуйте дуже уважно за цим і допомагайте. Ок, так і роблю. Одна з довідок, яку довірена особа надсилає співорганізатору схеми. Співорганізатор схеми контролює підготовку проєктів судових рішень. Коли зможеш скинути рішення по сумам, проєкти? Доброго дня. Давайте хоча б на вівторок на вечір, а краще на середу на ранок. Там 6 справ, а матеріали справи юристки тільки сьогодні маєте фотографувати. Зараз толком їй нічого писати. Довірена особа співорганізатора схеми надає вказівку юристі Держгеокадастру в Сумській області не згадувати у суді про наявність держакту на вічне користування землею, який вимагають показати представники держпідприємств. Завтра крайній строк. Щось потрібно казати в суді. Постарайтесь взагалі не говорити про наявність акта. Довірена особа співорганізатора схеми надсилає довідку, яку посадовиця має надати у суді замість держакту. Обидва розуміють, що суд не розглядатиме її як належний доказ прав держпідприємств на землю. По акту і тій довідці, що я скидав, позиція погоджена. Уточніть завтра в свого керівництва. Добре, дуже вдячна. На ту довідку посилання потрібно робити в крайньому випадку. На запит про акт просто відповідати, що його немає. Так, ми у відповіді напишемо, що акта немає. Але якщо в суді постане питання, звідки ми взяли інформацію? От для цього і довідка. Паралельно довірена особа просить співорганізатора узгодити позицію учасників схеми стосовно держакту на вічне користування землею та скидає довідку з такою позицією. Це по акту по сумах. Нам потрібна узгоджена позиція по акту на вічне користування по сумах. Обласне ГУ мало надати відповідь минулого тижня. Юристка вже дуже просить узгодити питання з її керівництвом. Врешті-решт суд, у тому числі через приховування держакта, не задовольнив позови держпідприємств. Це надало співучасникам злочину можливість продовжити реалізацію схеми. Надалі за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру ділянки передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на отримання землі на безоплатній основі. При цьому умовою отримання ділянки у власність було підписання договору про її передачу в оренду-продаж приватному агрохолдингу ще до моменту отримання. У схемі використали учасників АТО, які мали право на отримання землі на безоплатній основі. Довірена особа співорганізатора схеми повідомляє учаснику АТО, який отримав у власність одну з ділянок, про обставини відведення землі в інтересах агрохолдингу. Давайте почнемо з того, що ви з Сумської області, учасник АТО, підписували з нами, давали довіреність для оформлення землі, правильно? Да. Все, понятно. Значить, ви третя партія, там 500 чоловік, перша, вторая партія отримали, третю партію ми повинні були видати в грудні, у нас була серйозна затримка. Довірена особа співорганізатора дізнається, що реєстр видав витяг про державну реєстрацію права власності на землю безпосередньо одному з власників. Цей прецедент означав втрату контролю за процесом, а його повторення ставило під загрозу реалізацію злочинного плану. Ви забрали? Ну, звісно. А йо-моє, блін, да що ж таке?
там якась у нас падлюка завелась, яка вас обзванює і видає. Дивіться, ви забрали пай абсолютно в сирому віді. Там наші хлопці заберуть. Тобто воно до мене попадає повністю в готовому віді. Це право власності, там викибировка, зареєстрований договор оренди. Коли ви получите пай, я вам його видам, а не в СНАБі вам його видадуть. Ми вам скажемо, ви відкриваєте дещо, вам приходить орендна плата, тобто такі дії. Да. Ну так, да, так, да, так. Да, да. Учасники схеми обговорюють вжиття заходів щодо уникнення подібних випадків у майбутньому. І люди, мов, йдуть, забирають, а потім вони мені дзвонять, хорошо, що вони мені дзвонять. Кажуть, а як нам оренду отримати, а де ж договор оренди, і те, де все. Каже, нам розказує, що можемо другим здати, це правда чи як. Понімаєш, ну, хтось, от хтось працює там, понімаєш, треба просто висікти, хто це. А як його Напад? Висікти? Як його висікти? Номер телефону є якось, може, по номеру. Може там поговорити з тими атошниками своїми, щоб висікли того чувака, хто цим займається. Бо це не страшно. Це якісь тераси, по-любому, вже, типу, поняв, проти нашу тому. Ти дивись, ми всю землю так потеряємо, всю нашу роботу, ну, на смарку. Хорошо, там займуться хлопці поїском цього врага, але дивись, ти отім двом, що я тобі прислав, ти перезвони їм для зустрічі, забери в них документи. А там СНАБі треба, що ніяк не можна предупредити, щоб вони нікому не віддавали? Далі розказав, кажу, треба щось пацани робити, ми всю землю так потеряємо. От. Він каже, дзвони Міхайлович. Ну, Міхайлович, це у них там, типа, головний. Ну, я далі не знаю нікого, мене з ним шеф зводив. Подзвонив, розказав. Той каже, блядь, а що ж я можу зробити, блядь, вона в рот, блядь. Кажу, ну, беріть службу безпеки, їдьте туди, блядь, за яйця того піза, який там, блядь, дає за це все, блядь. Я ж стінку головою його, що ще робити? Унаслідок реалізації оборудки в 2017-2021 роках учасники схеми заволоділи 1250 земельними ділянками загальною площею 2493 гектари, вартість яких на момент вчинення злочину становила понад 291 мільйон гривень. Вони також здійснили спробу заволодіти 3282 гектарами землі вартістю близько 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт. НАБУ і САП викрили схему 23 квітня 2024 року та повідомили про підозру 13 її учасникам. Слідство тривало з 2019 року у зв'язку з необхідністю здійснення низки складних експертиз. Результати останньої детективи отримали лише декілька тижнів тому.